Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. На Тернопільщині дільниці в окружних виборчих округах номер 163, 164, 165, 166 та 167 відкрилися вчасно та без порушень о 8 ранку. Про це новинам повідомили голови цих окружних виборчих комісій. У місті Козован на Тернопільщині на виборчій дільниці номер 610496, яка входить у 165-й виборчий округ, помер 75-річний місцевий житель. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. У місті Козова виборча дільниця 496, Грушевського 44, прийшов дідусь 44-го року народження, проголосував. Стало йому погано, вийшов, значить, поліцейський пробував реанімувати, але, на жаль, людина померла. Голова дільничної виборчої комісії Світлана Гудова розповіла телефоном, як це сталося. Прийшов чоловік проголосувати, отримав свій бюлетень, підписався, пішов в кабінку, заповнив, кинув бюлетень в урну і повернувся виходити до дверей. Перед дверми метр спав. Наш член дільничої комісії його трошки підтримав, поліцай зразу підбіг, і медсестрами всі збіглися, але вони почали надавати першу медичну допомогу. Ми зразу всі почали телефонувати на швидку, і отак все сталося. Чоловік ні на що не жалівся. Привіт! За словами голови комісії, вона викликала швидку о 9 годині 2 хвилини. Поліцейський Мирослав Лаврін, що несе службу на дільниці та надавав чоловікові домедичну допомогу, від коментарів відмовився. За його словами, зараз є великий наплив людей і потрібно зберігати порядок. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги області Стефанії Душак, смерть чоловіка наступила до приїзду медиків. Причину смерті мешканця райцентру встановлять експерти. Відомості про дану подію внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький розповів, що всього поліцейські отримали 2 звернення щодо виборчого процесу. Друге зафіксували на Монастирищині агітаційний білборд одного з кандидатів. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процек розповів про порушення, які їхні спостерігачі зафіксували на дільницях Тернополя. 96-та виборча дільниця ТНЕУ. Під час ранкового засідання не було дотримано порядковість дій на ранковому засіданні. Мається на увазі, голова почала спочатку видавати членам ДВК бюлетені, а потім опечатувати скриньки. Недостатня кількість кабін для голосування, знову ж таки, є 5, але має бути не менше 6. Інформаційні плакати кандидатів розміщені не в алфавітному порядку. Були після нашого посту, вони змінилися. На 96-й дільниці варто зазначити, прийшла виборець, вона є студенткою, живе у гуртожитку ТНЕУ, але згідно інформації з онлайн-сервісу «Кабінет виборця», вона була, скажімо так, приписана до 96-ї виборчої дільниці, але вона там не була знайдена. На 95-й виборчій дільниці не було протоколу про ранкове засідання. 104-та виборча дільниця, згідно протоколу, потім також була порушена процедура, спочатку видавали бюлетені, потім, відповідно, опечатували скриньки. За його словами, такі порушення не вплинули суттєво на виборчий процес. Понад 11% виборців на 11-ту годину проголосували на Тернопільщині. Результати голосування по округах такі. У Тернополі 163-й округ, у списку виборців 171 тисяча 100 осіб. Проголосували на цю годину 21 тисяча 809 виборців. У 164-му окрузі з центром Узбаражі проголосували 18 тисяч 367 із 165 тисяч 500 осіб. Із центром у Бережанах діє 165-й округ, проголосували 20 тисяч 364 виборці із понад 170 тисяч осіб. У 166-му виборчому окрузі з центром в Бережанах проголосували 167-му окрузі проголосували 15 тисяч 367 виборців із 144 тисяч. Наступні дані щодо активності голосування виборців на Тернопільщині оприлюднять о 15-й годині, повідомили голови цих окружних комісій. Всього можуть голосувати на Тернопільщині понад 813 тисяч осіб. У попередньому турі проголосували понад 530 тисяч осіб, підготували 100
1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах. В Україні активність виборців на 11 годину 18,4%, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Голосувати можуть 30 300 000 виборців. 31 березня в першому турі проголосували майже 19 мільйонів виборців. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць. 543 особи проголосували станом на 13-ту годину в виборчій дільниці номер 61-03-59, що в Збаражі, 164-го виборчого округу, повідомила голова дільничної виборчої комісії Леся Чорна. За її словами, на дільниці 1955 виборців, 31 березня проголосували 1184 людини. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Зараз 8 година, дільниця відкрилася вчасно. І є вже перші виборці. Віталій Круцько, йдучи на роботу, зайшов проголосувати. Сьогодні проголосував за Україну, за те, щоб вона зміцнилася і щоб процвітала і була дійсно незалежною і цілісністю. 87-річний пенсіонер Володимир Коп'як розповів, за що голосував на виборах. Прийшов голосувати за майбутнє дітей, за майбутнє внуків, щоб вони краще жили і щоб Україна була українкою. Голова цієї дільничної комісії Леся Чорна каже, що 18 членів комісії розпочали роботу о 7-й годині. 7:15 у нас почалося засідання, ми опломбували скриньки, попідписували контрольні листи, повкидали їх в скриньки, як малі, так і великі. Великих у нас 4 скриньки, малих, бо в нас велика дільниця, малих 2 скриньки, і малі скриньки теж супровідні листи контрольні закинули. І скриньки залишили перевернуті, щоб не було вкидань в них. Прийшли на засідання члени комісії всі і вчасно. За процесом голосування стежить один спостерігач від громадської організації «Миколаївщина – надійний партнер» Павло Шульгай. Я є офіційним спостерігачем на виборчій дільниці 610-359. На момент відкриття дільниці жодних порушень зафіксовано не було. Дільниці відкрилися вчасно, все добре. Ну, вибори проходять. Підемо стежити за порядком на дільниці. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. У 164-му окрузі сьогодні відкрили 308 дільниць. Там голосуватимуть понад 165 тисяч осіб. У попередньому турі взяли участь 108 тисяч виборців. До 164-го округу входить місто Кременець, частина Кременецького району, а також Збараський, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Понад 100 виборців у Тернополі, які не знайшли себе у списку виборців під час попереднього туру президентських виборів, сьогодні вперше голосують. Одна із них – Тамара Вущило, дівчині 21 рік. І це її перше волевиявлення. А ми там вже цей такий аналіз не ведемо. Я дуже серйозно віднеслася до голосування, тому що це мій перший вибір. І я вважаю, що кожен голос – це майбутнє нашої країни. Зі своїм кандидатом я визначилася ще перед першим туром. Я дуже рада, що мій кандидат пройшов також у другий тур, і свій голос я віддала за нього. Я спілкувалася з іншими своїми знайомими, які також перше голосували, і вони розказували, що вони слухалися порад або дослухалися до порад якихось, наприклад, старшого покоління. Але я свій вибір робила сама на основі програм і на основі того, чи я довіряю даному кандидату чи ні. Тамара Вущило голосувала на виборчій дільниці номер 61-11-61. За словами голови дільничної виборчої комісії Петра Кидалюка, на 11-ту годину на дільниці проголосував 221 виборець із 2340. Ще до 7 виборців члени комісії пішли додому зі скринькою для голосування. Вдома голосують люди, які через стан здоров'я не можуть прийти на дільницю. Тернопільські військовослужбовці в другому турі голосують на виборах президента України в районі проведення операції об'єднаних сил на території Луганської та Донецької областей. Голосування проходить на спеціалізованих дільницях. Відкрилися вони о 8-й годині ранку, повідомив прес-офіцер військової частини А3215 Юрій Кульпа.
Військовослужбовці активно голосували з самого ранку. Це пов'язано з тим, що частина особового складу залишилася на бойових чергуваннях, а ті, що вже проголосували, мають замінити своїх товаришів, щоб кожен мав змогу віддати свій голос за кандидата в президенти України. Часу є достатньо. Виборчі дільниці планують завершити роботу о 20-й годині, тому сподіваємося, усі скористаються своїм правом, щоб здійснити волевиявлення. 105 осіб, а це 90% виборців, проголосували в посольстві України в Малайзії. Там зареєстрована дільниця номер 920052. У списку виборців 125 осіб, повідомила голова комісії Майя Вейерс. Голосування розпочалося 5 годин тому. Зараз в Малайзії 18:30. На 11 годину 90 виборців із 3600 зареєстрованих проголосували на виборчій дільниці в Любліні у Польщі. Про це радіожурналісті у Любліні Мар'яні Кріль, з якою ми спілкувалися, повідомив голова дільничної виборчої комісії Віктор Свінціцький. Дільниця знаходиться в приміщенні Генерального консульства України в Любліні. У Польщі створено 4 виборчих дільниці – у Варшаві, Гданську, Кракові та Любліні. До закордонного виборчого округу входить 101 дільниця. На них у першому турі президентських виборів 31 березня проголосував 54 091 особа. Було зареєстровано майже 435 тисяч виборців. Українська громада в Італії теж голосує в другому турі виборів президента України. В Італії створено 4 виборчі дільниці – 2 в Мілані, 1 в Неаполі та 1 в Римі. На дільниці номер 920031 в Римі станом на 12 годину проголосували 1067 виборців із 8129 зареєстрованих. Про це новинам повідомив заступник голови виборчої дільниці Володимир Боровик. 31 березня на виборах президента України в списках на виборчих дільницях Італії – 23141 виборець. У Римі під час першого туру проголосували 2069 виборців з 8012 виборців. Тоді про це повідомила секретар виборчої комісії в Римі Мар'яна Кріль. Це вся інформація на цю годину за виборчим процесом на Тернопільщині. Порушеннями під час виборів, а також явкою виборців, стежте на нашій сторінці «UA Тернопіль» у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині. Залишайтеся з «UA Тернопіль» у день виборів.